Щирі привітання та святковий концерт. 1 жовтня – Міжнародний день людей похилого віку та День ветерана. З цієї нагоди у Дніпрі Самарська районна організація ветеранів міста організувала урочисте святкування для пенсіонерів при допомозі Аграрного університету, який надав апаратуру та розробив творчу програму. Ветерани міста з великим удовольствием сьогодні прийшли на цей праздник, тому що ми є, ми є. И ветераны, это же ветераны войны, и дети войны, участники войны. Конечно, нам очень лестно, для нас это большой праздник. И я думаю, что вы, молодое поколение, вы видите, что мы ветераны есть. У концерті взяли участь студенти Аграрного університету, дарували глядачам пісні, гру на піаніно та танці. Концерт зібрав близько сотні людей, які з захватом спостерігали за святковою програмою. Для пожилих людей це дуже таке событие, що їх не забыли, все-таки развлечения. Хорошая музыка, смотрите, какие вальсы эти, танго, все это старая музыка такого типа, вот как раз для тех людей, которые жили раньше. Концерт такой, настроение поднимает, и как-то вот придешь уже домой в таком восторженном состоянии. Особенно любим, когда молодежь выступает, вот студенты. Мы были вот несколько на таких концертах, вот такие очень красивые слова, в общем, прекрасно. На захід завітав і голова Соборної районної у місті Дніпрі ради Артем Тімарєв. Він вважає, що підтримувати такі події вкрай важливо та потрібно сприяти всілякому їх розвитку. Для мене дуже важливо підтримка людей похилого віку, тому що, як я казав на сцені, грань молодих та старших людей, вона дуже тонка. І Соборна рада, Соборний район, депутати Соборної ради завжди піклуються і будуть піклуватись, тому що це наша історія і це наше майбутнє. Але головними зірками свята став співочий дует минулого покоління. Марко Ручка, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».